Особливий режим одна зі станцій харківського метро переходить після повідомлення про загрозу бомбардування з повітря. Щоб люди швидше могли потрапити всередину, блокують вхідні двері, відкривають турнікети. Усі 4 ескалатори спускають людей на платформу. На платформу подають електропоїзд. У вагонах умощуються майбутні рятувальники. Вони за статистів, тож нині у цивільному. Кажуть, у таких навчаннях беруть участь уперше. Тренуємося прятатися від авіаудара в метро. Репетируємо, як ми заходимо, щоб це все відбувалося організовано і без паніки. Було дуже багато поліції, все було слажено, нас проводили, сопровождали також співробітники метрополітену харківського. Дуже понравилось. У нас імеється дефібрилятор, чемодан для оказання медицинской помощи, укладка травматическая, мягкие носилки, пол для щита, воротники шанса. Медики розміщуються у спеціальному приміщенні. Навчання минають безумовних травмованих, та лікарі готові діяти за протоколом. Придавки, як правило, будуть затаптування, так називаємо. Вот, то есть это повреждение грудной клетки, черепно-мозговые травмы, тупые травмы живота, возможны переломы конечностей. Если вдруг начинается поступление массовый какой-то травматизм будет, тогда мы должны будем развернуть сортировочную площадку. Сформувати постраждалих по групам тяжкості. Перевіряли злагодженість роботи працівників метро, поліції та рятувальників. Організатори впевнені, під час реальної загрози співробітники метро не розгубляться. Тренування воно проводить до того, що людина працює на автоматизмі. Якщо вона працює на автоматизмі, для нього вже якісь зовнішні фактори будуть менше значення мати. Кількість людей, яка сюди буде заходити, не буде мати жодного значення. Скільки харків'ян може вмістити одна така станція, у метрополітені не кажуть. Інформація секретна. Запевняють, місця вистачить для укриття від небезпеки достатній кількості людей. Оксана Чепоренко, В'ячеслав Кузьменко, Харків, 5 канал.